love. Ви сьогоднішній день відважно увійшли в землю, яка називається обітованою землею подружжям. Ви заснували нову, маленьку, Христову домашню церкву. І для вас, Господь Бог, через своє благословення відкриває нові можливості. Те, чого вам не доставало дотепер, ви можете знайти лише у подружжі. Даруючи один одному любов, ніжність, вірність, чесність. А ці речі, ці чесноти відкривають багато-багато граней людського щастя.